відповідно до статті 34 Закону України про благоустрій населених пунктів та з метою встановлення єдиних вимог щодо благоустрою території населених пунктів затверджуються типові правила благоустрою території населеного пункту. Тобто це типові для всіх населених пунктів. Вони вже адаптовані, це правила. Вони були розміщені як регуляторний акт в засобах масової інформації, пройшли термін обговорення. Для регуляторної служби України нам необхідно висновок, щоб надіслати їх на розгляд і потім винести на затвердження сесії міської ради. А що ж там нового є? Там взагалі правила, якщо раніше кожен населений пункт розписував для себе якісь вимоги утримання території, там розписували, що повинно як бути. Зараз ці правила, якщо вони стосуються якоїсь містобудівної документації, то вони зсилку роблять на закон про містобудівну документацію. Тобто туди звертаються, вивчають або розглядають. Якщо благоустрій населених пунктів, на закон про благоустрій населених пунктів, державні санітарні норми щодо утримання території населених пунктів, вулиці, дороги населених пунктів, тобто весь перелік, на який посилаються в цих правилах. Кількість урн, господарські зони парків, поливальні пристрої, поверхневі поливальні мережі водогону, благоустрій територій, планування забудови міст, селищ, функціональних територій, благоустрій, містобудування, склад та зміст, дорожній рух, про автомобільні дороги. Це все йде посилання, які об'єкти озеленення, розміри, форма дорожніх знаків, розміри, форма, колір, розмітки, технічні вимоги, огорожі, автостоянки, це я так уже, поховання, похоронну справу, закон, утримання кладовищ, вимоги щодо впорядкування території підприємств, установ, організацій, тобто підприємства, визначається тут і пайова участь, формули зазначені. Очищення опор, спостереження за станом, регуляторне знищення бур'янів, скошення трави, все, весь перелік, будемо говорити, тих вимог, які повинні бути при утриманні території населеного пункту. Носиться до правил благоустрою, наприклад, вимога до власників прибирати за своїми улюбленцями. Все розписано там в правилах. Вони дуже об'ємно, з посиланням і на захист тварин, на всі нормативні документи, на всі законодавчі документи. Дуже багато і з посиланням. Не розписано, будемо говорити, текст. А які стягнення? Це вже місцеве самоврядування приймає рішення? Так. Там, скоріше, там не в закон, в цих, будемо говорити, правилах не описано розміри, там все стосується посилання на кодекс адміністративний, в цьому плані які стягнення, які порушення на статті кодекса про адміністративні правопорушення. Захисні споруди цивільного захисту. Очищення снігу у зимовий період, розміщення тимчасових споруд, сади, парки, клумби, прибудинкові території, межі утримання прибудинкових територій. Це все визначено в правилах благоустрою, хто повинен, що, де і як утримувати. От таким чином типові правила. Єдині, будемо говорити, для всіх населених пунктів, щоб не було ні у кого розбіжностей при прийомі. Да, існують правила благоустрою на даний момент багатьох міст і сіл, але їх все рівно будуть приводити до типових норм. Відповідно, там і зазначено, що для здійснення контролю створюються інспекції з благоустрою території міста. Або уповноважуються особи, як зараз уповноважені особи управління житлово-комунального господарства. Інспекція у нас як такова, вона зникла, але практично всі працівники управління ЖКХ мають право, тому що вони працюють на території міста. Їм надано, дивіться, Іван Степанович, їм дано право на складання протоколів, кожен працівник. Називаються вони єдине, що не інспекція, а це працівники управління ЖКХ, уповноважені особи. Вони мають право робити зауваження, давати приписи і складати протоколи.